Машина проламала люк. На вулиці Троїцькій авто переднім колесом потрапило у яму. Як виявилось, під вагою тріснув і розламався люк. Повністю залита водою така дірка у дорозі була глибиною із людський зріст. На місці події були і наші журналісти. Посеред дороги машина. Її переднє колесо загрузло у ямі. Як виявилось, під вагою транспорту на шматки розлетівся люк. Глибина ями більше, ніж людський зріст. Очевидці кажуть, неуважність сумчан могла би бути фатальною. Яка там глибина? Там дна немає. Там дна немає. Ти на цьому подивишся, труба в дитині буде. Із аварією швидко впорались. Проте, чи скоро цю прірву поладнають, поки невідомо. Ми обслужуємо тільки лівнівою каналізацією. На вулиці Троїцької лівнівої каналізації нету взагалі. Швидше всього, що якщо він одиночний, то, в принципі, водоканал. Втім, у міськ водоканалі не впевнені, їх це люк чи ні. Бригаду, щоб вона глянула, що там за люк. Може, не наш люк. Ми його отремонтуємо. Марія Бульдович, Олександр Сокол, новини СТС.